Вітаю вас 14 квітня на календарі. У студії Марина Каплун. Свіжа добірка новин від телеканалу СК1. Далі говоримо про таке. Рік тому почалася війна в Україні під офіційною назвою АТО. Обласна адміністрація заявляє, децентралізації бути. У Житомирі після великодніх свят сміттєвий колапс. Про ці та інші новини – далі. За добу на Донбасі загинули 6 військових, ще 12 поранені. Про це повідомив речник штабу АТО Андрій Лисенко. Бандоформування на лінії розмежування 26 разів порушили режим тиші, здебільшого із застосуванням мінометів. Найбільш напруженою була ситуація на Донеччині, де ворог вів інтенсивний вогонь у бік наших позицій із мінометів, танків, зенітної установки, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї в районі населених пунктів Піски, Авдіївка, Опитне, а також шахти Дутовка. Рік тому було опубліковано указ виконуючого обов'язки президента про рішення Ради національної безпеки і оборони України про невідкладні заходи щодо подолання терористичної загрози і збереження територіальної цілісності України. Антитерористична операція завдяки поставкам зброї та людей з Росії, а також прямій участі російської армії, перетворилася на масштабну війну, яка триває вже рік. За даними ООН, на кінець лютого 2015 року кількість встановлених жертв конфлікту наближається до 6 тисяч. За даними Міністерства оборони, станом на 1 лютого 2015 року на Донбасі загинуло 1750 українських військовослужбовців і бійців добровольчих батальйонів. СБУ попередила ймовірну диверсію напередодні Великодня у Житомирі. Оперативники викрили у лісосмузі у передмісті обласного центру сховок із цілим арсеналом зброї. Серед знайденого, зокрема, два гранатомети, снайперська винтівка, кількадесят гранат та набої. Схованка зі зброєю була замаскована під смітник. Правоохоронці перевіряють походження знайденого арсеналу та з'ясовують, чи не планував хто використати його для вчинення диверсії. Кабінет міністрів пропонує заборонити мобільні телефони у зоні АТО. Таку норму містить законопроект, який уряд подав на розгляд Верховної Ради. То чи може нині армія відмовитися від мобільних і чим можна їх замінити? Командир батальйону ОУН Микола Коханівський телефонує спитати, як справи у побратима. На війні, каже мобільний, основний засіб зв'язку. Було випадки, коли солдат далеко заходить і вже не бере рацію, там, да? А раптом бере мобільний. До кабмінівського законопроекту про внесення змін до статуту Збройних сил України, який і містить цю норму, у депутатів руки поки не дійшли. Фахівці Головного науково-експертного управління, які готували висновок до закону, сумніваються, що цю ідею можна втілити у життя. А що думають про це самі бійці? Вмонтований і має тут радіостанції. Плюс його в тому, що батарея тримає зарядку до 3 тижнів. Мобілка на війні може стати небезпечнішою за зброю ворога, каже офіцер командування «Схід» Василь Коваль. Таке вже не раз бувало після дзвінків. З'являлись так звані безпілотні літаючі апарати противника. Буквально засікали по часу, це все життєвий опит вже, буквально хвилин до 15. І до нас, як ми називали, йшли подарунки з неба. Розмови по мобільному дозволяють ворогові легко вистежити позиції українських військових. Підключення к нашим сотам. У нас на території соприкосновення з противником працює около 1500 вишок мобільних станцій. Тобто контролювати всіх невозможно. У кращих арміях світу мобілки заборонені. В Америці навіть телефонувати додому солдати самотужки не можуть. Цей дзвінок їм організовують командування. В Україні такий рівень зв'язку наразі неможливий з простої причини. Не затверджений Генеральним штабом стандарт військового зв'язку. Тобто, це що означає? Ну, це означає, що у нас, знаєте, без зв'язку немає управління. У нас немає управління армією. Чим же пропонують замінити телефони, автори закону не вказали. Перше, що спадає на думку, це рації. На виставці військової амуніції та техніки виробники та волонтери хвалять свої напрацювання. Ось цей комплекс гарантує якісний, а головне – безпечний радіозв'язок. Однак така якість, на жаль, виняток, а не правило. Якщо у вас звукова рація навіть дуже-дуже-дуже гарна, але, в принципі, вона у вас без ретранслятора, вона у вас не візьме ніяк не більше 5 кілометрів. Серед депутатів
апаратів зараз чимало військових. Всі вони погоджуються. Телефони – це небезпечно. Але чи варто їх заборонити, не маючи альтернативи? Тут думки розходяться. Це абсолютно правильно. Я, як командир в своє время добровольського батальйону, входив в зону АТО, у нас було всього 6 мобільних телефонів з обновленими імеями і 50 сим-карт, які не дозволяли нам конкретизировать и определять подразделения. Я вам скажу, я все операции проводил смс-ками, ммс-ками и телефонами. Когда будет связок, забороняйте. То есть я не згідний з цим. Питання в тому, що треба з розумом підходити. Алло. Да, вот я зараз телефоную свою помічницю, да. І вас ніхто прослухати? Ні, нас ніхто не може прослухати. Ні. Прослухати нас ніхто не може, тому що, по-перше, це стандарт CDMA, який дуже важко прослухати, а по-друге, він криптований 128-біт. Голова правління Фонду оборони країни Павло Хазан тримає у руках особливий телефон зі зв'язком стандарту CDMA. Такі мобілки солдатам роздають волонтери. Із них дзвінки безпечні, але поки що, каже Павло, дзвонити можна лише абонентові з таким самим телефоном. Схожих розробок чимало, але, кажуть експерти, доки ця робота не стане систематичною на рівні держави, мобільні телефони поки що замінити немає чим. Якщо у когось були ілюзії, що децентралізації влади не буде, можете забути. Про це повідомив Юрій Галощак, експерт реанімаційного пакету реформ на нараді облдержадміністрації, де обговорювали закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Цей закон регулює відносини, що виникають у процесі добровільного об'єднання територіальних громад сіл, селищ та міст. Закон містить принципи добровільного об'єднання територіальних громад, основні умови добровільного об'єднання, визначає суб'єктів добровільного об'єднання. На нараді презентували методику створення спроможних територіальних громад, які зможуть реалізовувати та надавати високоякісні послуги освіти, медицини, культури та соціального захисту. Юрій Галущак говорив про важливість розвитку інфраструктури у сільській місцевості. Він каже, проведення адміністративно-територіальної реформи не допустить масового переселення у міста, а відтак і стихійної забудови. Європа 25% проживає в сільській місцевості, тобто те, що є садибна забудова і, ну так, десь якийсь городик невеличкий. Значить, там зробили цю реформу, реформу адмінтерустрою. В Латинській Америці 5% лишилося в сільській місцевості, всі інші переїхали в великі місця, зробили нетрі. Юрій Галущак розповідає, що зміни будуть наступними. По-перше, реформа означатиме розмежування в повноважень між органами місцевого самоврядування та державою, що фактично буде означати поділ облдержадміністрації на дві частини, одна з яких буде бюджетною. По-друге, буде втілена у життя, власне, сама реформа адмінтерустрою. По-третє, відбудеться фіскальна реформа, що означатиме підведення ресурсів під повноваження новостворених територіальних громад. Що? Таке нормальний адмінтерустрій, тобто той, який має бути, тому що у нас він зараз, ну, такий рахітний. Насамперед, повсюдність юрисдикції. Що означає повсюдність юрисдикції? Закінчується територія однієї громади, починається територія іншої громади. Повсюдність місцевого самоврядування буде забезпечена тільки за умовою узгодження дій органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Експерт каже, саме так має виглядати збалансована влада. Анастасія Толовська, Світлана Дворак, телеканал СК1. Житомир після свят заполонили відходи. Чому сміттєві баки повні, а відповідні служби не вивозять сміття на звалище, дізнавався наш кореспондент. В Житомирі продовжується місячник весняного прибирання, який проводить міська рада. Зараз я знаходжуся на вулиці Радонова. Ця територія закріплена за ЖЕКом номер 1. Ну, м'яко говорячи, поприбирали тут дуже поганенько. Комунальних працівників я тут не бачу. Бачу тільки безпритульних людей і багато собак. Олександр зазначає, що сміття з вулиці Радонова вивозять, але люди збільшують смітник у розмірах набагато швидше, ніж комунальники його нейтралізують. Ну, загалом кажете, що вчора забрали контейнер, так що хоч трохи десь сміття вивозять. Рідко, ну, вивозять. Ми просто. Маса такого сміття, просто не, вони не в змозі вивезти його. Після побаченого вирішую перевірити, як ЖЕК номер 1 прибирає території житлових будинків, закріплених за ним.
А зараз ми вже знаходимося біля будинку номер 7. І як ви вже самі могли здогадатися, ця територія підпорядковується ЖЕКу номер 1. Місцева жителька розповідає, що контейнери були заповнені ще до початку свят, але досі їх ніхто не вивіз. Коли ми ще виїжджали на дачу до праздників, уже были полные баки. Этот Гринько или кто он теперь там, как его фамилия, который заведует этой мусорной базой, машинами, то было ночью, 2 часа ночи приезжают. Ну ладно, как им удобно, так они работают, понимаете, лишь бы чисто было. А сейчас вот сбои, особенно перед праздниками. Як будто спеціально. У цьому дворі повні баки – не єдина проблема. Сміття лежить по всій прибудинковій території. Найбільше відходів опинилося на дитячому майданчику. За коментарем прямую в ЖЕК номер 1. І навіть в 50 метрах від самого ЖЕКу натикаюся на переповнений від сміття контейнер. Це неприбране сміття. Звичайне явище на сьогоднішній день у місті Житомирі. А там за 50 метрів – ЖЕК номер 1. Начальника ЖЕКа на робочому місці не зустрічаю, телефоную йому на мобільний і дізнаюся, що підприємство відповідає тільки за прибирання прибудинкової території, а за вивіз сміття відповідальна фірма «Екопойнт». Телефоную до фірми, щоб отримати коментар. А що, у вас вся техніка зламалася? Так. А скільки у вас в фірмі числиться одиниць техніки? Що? Скільки у вас машин для вивезу сміття є на фірмі? 3 машини. 3 машини на все місто? І всі 3 зараз на ремонті. Да. Скажіть, будь ласка, коли можна очікувати, що їх відремонтують і вивезуть це сміття? Жду, сижу, жду, дзвінка. Тож через банальні технічні проблеми місто Житомир після свят перетворилося у сміттєзвалище. Але ж гроші за вивіз сміття ніхто не відшкодує. Наша знімальна група обов'язково прослідкує, як швидко приберуть відходи з вулиць міста. Андрій Іванюк, Євген Ісоволов, телеканал СК1. Про війну, смерть та справжню чоловічу дружбу розповідав військовий Валерій Логінов курсантам Житомирського військового інституту. Подробиці зустрічі у сюжеті. До війни кадровий військовий Валерій Логінов був директором представництва мережі автозаправок. Нині він безстрашний кіборг, відомий під позивним «Аскольд», заступник командира роти «Медведів» 95-ї окремої аеромобільної бригади. Він – один із тих, хто пройшов війну та бачив, як виглядає смерть. Аби поділитись бойовим досвідом та розповісти про причини повернення до військового строю, кіборг зустрівся із курсантами Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова, яких через війну на Сході нині випускають достроково. Офіцерів бивших не бывает. Я был на Майдане, был на Грушевского, это все правильно, все хорошо. Но уже тогда я понял, что нам предстоит война с Россией. Давайте говорить откровенно, что Украина на протяжении всех лет так называемой независимости на самом деле независимой не была. Від вашого професіоналізму залежить життя ваших підлеглих та доля нашої країни. Такими словами «Аскольд» розпочав свою розмову з майбутніми офіцерами. Не будете виконувати свої обов'язки, не будуть робити те ж саме і ваші підчинені. Будете для них образцом виконання воїнського долгу, вони підуть за вами слідом. Говорили про озброєння, про те, як однополчани стають рідними людьми, про перші обстріли та про те, коли розпочалась війна. Другий такий снаряд нам долбанув прямо в стіну, собственно говоря. Там лягла, от здесь от лягла серія. Опять-таки це все в десятках метрах. А потім наступний вистріл вже перелітає через колону. І от так от сидиш і думаєш за бронею. Дай Бог, щоб от наступний вистріл був мимо. Пронесло. За словами начальника інституту, ВИШ є унікальним високотехнологічним навчальним закладом. Майбутні офіцери є елітою Збройних сил України. Особенно огромное значение имеет, доверяешь ты или не доверяешь, уверен ты или не уверен в тех людях, с которыми ты идешь. Это очень тяжелый труд. И эта работа требует очень серьезных знаний. Фундаментальних знань. По завершенні військові сказали, що цю розмову запам'ятають назавжди, адже такої правди не напишуть в жодних підручниках. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1. Діти за мир в Україні. В українському домі зібралися вихованці різних дитячих центрів. Своїми виступами дітлахи підкреслили – Україна єдина та неподільна. Поруч з іншими командами були й житомиряни. Днями в українському домі пройшов гала-концерт Всеукраїнського фестивалю «Діти за майбутнє України». Малеча з усіх куточків нашої держави об'єдналася заради спільної мети. Свою творчістю ще раз наголосити – вони за мир. На сцені концертного залу українського дому разом із дітьми виступили заслужена артистка України, посол миру, кавалер ордена Святої Марії, оперна діва Наталія Шелепницька, скрипалька Майя Онищук, співачки Міла Нітич та багато інших. Аби гідно представити Житомир, вихованці Центру талановитих дітей «Індіго» більше
3 місяців готувались до концерту. Дітки займаються тут дуже багатьма дисциплінами. Це і дефіле, і вокали, і театральне майстерство. Але це все проходить общим курсом, немає окремих занять, щоб дитина мог для свого майбутнього визначитися, що йому хочеться. І всі українські конкурси виігрували, і гран-при, і мінімі блонд Україна, і королева України. Ну, дуже-дуже багато конкурсів. Особливістю заходу стало те, що в якості почесних гостей виступили діти-переселенці із зони АТО з родинами. Далі добра і ніжності тим дітям, які от тільки-тільки вирвались з-під пуль. Це, звісно, жахливе. То, що я слышала від цих дітей, воно незабуваємо. То, що ми бачимо по телевізору, це одно. Але коли тобі дитина говорить, я прятався в ванні, брав з собою водичку, і мобільний телефон, і зарядку, яким тяжело і больно, і вони це все переживають. Ми разом плакали з цими дітьми. Ну, на концерті, звісно, діти веселились, діти разом хлопали. Вихованці Житомирського центру гідно виступили на київській сцені. Пишаються своїми досягненнями. Знайшли багато нових друзів. Наш танець був дуже красивий, всім дуже сподобалося. Також ми розказували віршики. Ми там підтримували дітей із різних уголків країни і показували, що Україна єдина. Житомирянки розповідають, що концерт запам'ятається знайомством з ровесниками, які пережили страшні реалії війни. Дуже багато дітей, як із Києва, Львова, так і з Донбасу, з Луганська. Ми думали спочатку з Житомира, що нам буде складно з ними подружитися. Ну, коли ми приїхали, ми зрозуміли, що вони дуже хороші. Фінальною піснею Кузьми Скрябина «Сам собі країна» юні учасники та знаменитості ще раз підкреслили головну ідею проєкту «В Україні повинен панувати мир». Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1. Навіщо Житомиру логотип? Відповідь на це питання сьогодні дали у міській раді. Чим може бути корисний логотип міста? Про це говорили під час презентації проєктних матеріалів логотипу Житомира у міській раді. Втім, житомиряни могли побачити його вже не вперше. Результати конкурсу на найкращий символ міста було оприлюднено ще восени. І було представлено, що робоча група оприділилась вибором і вибрала ось цю роботу. Цей знак подобався, був підхвачений і таким образом вже використовується для сувенірної продукції. Дизайнери кажуть, у логотипі поєднали топонім із геометричною формою, яка є дотичною до символіки поліської вишивки. Втім, присутні ставили під сумнів необхідність існування логотипу, адже він за законом про авторське право є надбанням суспільства, тож на ньому особливо не заробиш. Представники Doris Advertising відповідають на це так. Він нікому не може сам по собі. Це виключно зв'язуючий елемент для цілої системи айдентики, продвіження всього остального для міста. Тобто, якщо міст навчиться їм користуватися правильно, то будет супер, это будет плюс для города, который поднимался вопрос сегодня про то, что будет город иметь от логотипа. Но ничего из них не пользоваться. Обговорювали и питання ассоциации логотипа із Житомиром. Я, как людина, вот мне дать людині таку чашку, наприклад, просто комусь, ну я не можу сказати, що це Житомир. Мені, от для мене, наприклад, хотілося, щоб якраз був такий ось, ну щоб все всі бачили, що це Житомир. Втім, дизайнери зауважують, Житомир у кожної людини має власні асоціації, а от логотип має бути універсальним. У людей, які не працюють з логотипами, які не працюють з оформленням матеріалів, у них виникають певні складнощі з розумінням. Чому? Тому що вони хочуть бачити щось те, чим є для них Житомир. А що таке Житомир? Хтось бачить з вікна кожен день, наприклад, там синичку, і вона вважає, для нього це Житомир і згадки. Хтось бачить водонапірну вежу, а хтось бачить король. Тобто тут має бути універсальне якесь рішення. Також присутні на презентації висловилися проти використання логотипу певними політичними силами, оскільки символ має бути нейтральним. Анастасія Толовська, Ганна Остапацька, телеканал СК1. Це всі новини станом на сьогодні. Зустрінемося з вами вже завтра. Бережіть себе та любіть Україну.